Страшні смерти, смерті, смерть подавати їм, хто в гробах. Законні наші, святислянці, ціле немочі наше імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, по всі часи, навіки, віків, амінь. Духа, Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, по всі час, і навіки, віків. Дивісті, їм, відверни від слух твоїх, учасників воїнів цих, голод пагубу визволи, як від вогню меча нападу чужинців, не всякого піднесення. Будь заступником їх душі тіл, як все милостивий Господь, даруй їм ласку протим дівцям, Господи, які суті наші судні. Христос воскрес! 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 Воістину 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 воскрес! Дорога українська молоде, учасники, організатори цього для кожного українця великого дійства. Закликаю Боже благословіння, молитву на всіх учасників. Хай Господь дає вам сили, терпіння, мужності витерпіти ці дні звитяги. Пам'ятайте, що ви будете бігати по лісах, де колись у свій час Україну захищали не на смерть, а не на життя, а на смерть. Повстанці української армії, і нехай цей дух надихне на вас на добрі подвиги. Поважайте своїх супротивників, шануйте друзів. Бажаю вам, дорогі молоді люди, познайомитися з одним ближче, отримати нових друзів. І ця звитяга для вас нехай принесе тільки духовну тілесну користь. Бажаю всім перемоги, навіть той, хто може її програє, але участь у цих. У цій боротьбі це вже є деяка перемога. Дякую вам, що ви є українцями, що ваша позиція є незламна. Хай Бог і Матінка Божа вас усіх благословляє. Слава Україні!